Україна посилює укріплення на кордоні з Білоруссю, щоб не допустити сил вторгнення. Про це напередодні повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Білоруси під виглядом навчань зосереджують свої війська на північному кордоні з Україною. А от росіяни на півночі країни вдалися до залякування і палять хати мирних жителів і ліс навколо. Лише в Семенівській громаді на Чернігівщині за останні дні згоріло з 40 хат в різних селах. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта повернулася з Чернігівщини. Це нібито кадри з фільму жахів, але тут живуть реальні люди. Уже не за те, що думали, що там чи хату зберегти, чи що, хоч би самому вже остатися. 81-річна пані Галина – одна з поміж тих, хто першими кинулася гасити пожежу. Село запалало через російські обстріли. Щоб їм там ні дна, ні покришки не було. Усім, що це таке не робили. Пожежники, лісники, поліція і всі місцеві намагалися зупинити вогонь. Там невозможно дихати. Хлопці так ліцо попікали. 25 хат, господарські приміщення та 70 гектарів настилу згоріло. Будинки досі тліють. Через аномальну спеку для півночі Чернігівщини пожежу гасити було надзвичайно складно. Вогонь від хат через суху траву відразу перекидався на ліс. Вщент вигоріла центральна вулиця села, якраз в сторону виїзду на Семенівку, а з іншого боку вже Росія. Староста Орликівки Алла Протащук припускає, що палили саме звідти зумисне. Стріляли з зажигательними чи як запальними снарядами. Тому що розказували, воно каже, оде падає, горить кругом. Пробували заливати, пробували тушити, воно каже, далі ще більше розгоряється. І навмисно стріляли на в'їзд в село, щоб ніхто не зміг виїхати. Від російського кордону до Орликівки кілометрів з 10. Два роки тому я вже знімала людей, які переселялися сюди із рідних домівок, що на межі з Росією. Тоді ворог не давав їм життя там, а тепер дістали і тут. Частина вигорівших хат була порожня, але людям тепер не буде куди повертатися. А ті, хто вижив, відразу виїхали. Хату доньки Василя Васильовича вдалося врятувати. 3 секунди, щоб я не спів, згоріло бися. Отак хлопали лопатами, все. Гріло страшне. Але вона теж відразу залишила село. Виїхала сьогодні. Виїхала і навіть не знав куди. Ну, поки вона не дзвонила. Зв'язі, світ пропав, нема зв'язі, все. Півдня Чернігівщини цього року не обстрілювали лише один день. Артилерія впереміж з ракетами, а над головами – дрони. Поки ми знімали в Орликівці, в іншому селі цього ж Новгород-Сіверського району росіяни прицільно скинули з дрона вибухівку на цивільне авто, в якому був 56-річний чоловік. Він привозив продукти та хліб для жителів віддаленого села. І це вже третій подібний випадок у районі, коли на машину з хлібом кидає дрон. А надвечір ще в одному селі згоріло 7 хат. Це все спровоковано ворожими обстрілами. Голова Семенівської громади Сергій Диденко каже, що у пожежній частині машини нині не затримуються. З однієї пожежі відразу їдуть на іншу. Оце горить ліс і село Баранівка, що притул до російського кордону. 4 останніх жителів, щойно запалало, виїхали відразу. На самому кордоні. І, звичайно, якщо, наприклад, там буде якесь загорання, то ДСНС туди не зможе туди доїхати, тому що там небезпечно. Там фактично йдуть такі активні бойові дії. Залякування місцевого населення – це те, що постійно робить російська армія, кажуть в оперативному командуванні «Північ». Чернігівщина межує не лише з Росією. Кордон з Білорусі теж понад 200 кілометрів. На білоруській стороні підтягуються війська. Станом на сьогодні критичних скупчень ворога не спостерігають. Однак переміщення там на території Білорусі є, але, скоріше за все, пов'язують це або з ротаційними певними моментами, а також для того, щоб відвести увагу і тримати на нашій ділянці кордону наші війська, для того, щоб ми не могли їх перекинути на більш важливі напрямки. Примусової евакуації з прикордонних сіл на Чернігівщині немає. Староста Орликівки Алла Протащук знову обходить односельців, вік яких переважно 50+, з проханням виїхати. Це родина моя. А я що, предатель своєї родини? Ну хай баба мені, куди я поїду? Я ще картошки не пакував. Давай шукай хату, баба хай ведь, а я останусь. Для переселенців у Семенівці вже поставили 12 індивідуальних модульних будиночків. Сергій Диденко каже, що і далі шукатимуть донорів, які допоможуть з житлом. Хочемо, щоб людей було де жити в нашій громаді, щоб вони взагалі не виїхали за межі, бо ми розуміємо, що навряд чи вони повернуться сюди.
У будинку дві спальні, санвузол. Не всі у себе вдома мають такі умови. І головне – дров'яний котел, щоб не залежати від електроенергії. Він звідси повинен дати тепло нормальне всі кімнати. Лише у Семенівській громаді вздовж російського кордону десяток сіл, половина з яких вже порожні. Росіяни нещадно випалюють давно полишені хати та ліси навколо. У громаді кажуть, що треба морально готуватися, що вздовж лінії кордону російські війська можуть все випалити вщент. Валентина Доброта, Михайло Путята, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».